ми працюємо в прямому ефірі. І сьогоднішня тема є надзвичайно актуальною, і зрештою в її актуальності зайвий раз не доведеться переконати. Зараз ми працюємо у форматі ранкового телемосту із програмою «Доброго ранку, Львове». У нашій студії будемо спілкуватися із психологом Галиною Лазарєвою на тему, як не розбестити дітей дорогими подарунками. Ми працюємо в форматі ранкового телемосту, і зараз нам цікаво дізнатися, хто ж, який ж гість сьогодні знаходиться у вашій студії. Анна Миш. А то ми їх запитали, а вони нас запитали. Ужгороди, ну ще раз з вами привітаємося тоді. Христос народився. Та у нашій студії маркетолог. Ми вже тут почали говорити про те, як взагалі це відбувається, що діти хочуть нас грабувати в період тих свят. Хотіли на вас подивитися тако зблизька, чи ви поправилися під час двох перших днів. Словом, ми готові говорити про подарунки. І про ту всю лихоманку. Даємо вам слово і вже до вас після того долучаємось. Доброго ранку ще раз, Тараса. Христос рождається. Доброго ранку і гості вашому. Не будемо говорити ми про таку непотрібну тему, про як святкували і з якими кілограмами так додатково святкували. Дійсно, тема, з якою ми сьогодні хочемо з вашими гостями поспілкуватись, дослідити, це виховання дитини, зокрема, дарування подарунків. Доброго ранку ще раз вам. Раді вітати в нашій студії. От знаєте, хочемо відразу наголосити, що ні в мене, ні в Наділа дітей немає, тому тема для нас це зовсім нова, недосліджена. Цікаво. Так, але дуже цікаво і потрібно. Я не знаю, з чого хотілося б розпочати, це те, що дуже часто батьки вважають, якщо вони кожного дня дарують дитині подарунок, то таким чином вони виявляють свою батьківську турботу. Відразу хочеться зруйнувати ось цей міф, тому що він дуже часто... Ну, от, видите, несмотря на те, що у вас ще немає дітей, ви вже зараз розумієте, що дарити подарок кожен день, это отчасти есть откуп родителей от того, что они все меньше и меньше внимания уделяют своим детям. То есть вместо того, чтобы провести с ребенком какой-то период времени, они предпочитают ребенку подарить какую-то интересную игрушку, подарить какой-то подарок, чтобы ребенок, ну так грубо скажу, отцепился, чтобы у мамы было время или там у папы чем-то позаниматься своим. Что для меня, как для психолога, это ну, крайне вообще-то неправильно, и то, что меня смущает вообще последние годы, скажем так. Ви знаєте, я вчора, от, коли готувався до цієї розмови, от задумався, що от цей період дитинства є дуже делікатним, бо якраз саме цей період у дітей формується ставлення до речей, до їх цінності, до їх вартості, зрештою, скільки потрібно коштів заробити, аби якийсь подарунок, яку річ придбати. Тобто, наскільки є делікатним цей період і наскільки формується ставлення до цих речей? Ну, ви розумієте, от діло в тому, що, по суті, самі батьки, они формируют вот это отношение детей к подаркам и к дорогим вещам фактически от рождения. И в первую очередь этим самым они вообще-то хотят доказать свой статус в этой жизни. Тобто, в первую очередь. Это самореализация. То есть, чем дороже вещь у ребенка, чем дороже коляска, чем дороже вообще любое то, что связано с рождением ребенка, тем как бы самих родителей повышает в глазах других, якобы, это они так думают, что вот их статус в этом отношении выше. И вместе с тем, когда ребенок подрастает, то есть вот то, о чем мы говорили, да, что например, ну как определить, с какого времени ребенок начинает понимать, что его задаривают там дорогими игрушками. Если его от самого рождения задаривают, то естественно, что он уже в год, в полтора, в два будет понимать, и показывать в магазине вот это, вот это, вот это, и неотступно за этим следовать. И поэтому здесь очень, ну, очень такое вот пограничное какое-то. Я не могу даже и сказать, с какого времени нужно ребенку вот сказать, что я тебе могу купить это или не могу. Если вы ему покупаете с рождения, то все, это уже вы выращиваете потребителя. Якщо для психологів це проблема, ну це дійсно визнана проблема, то навпаки для маркетологів це, напевно, такий хороший знак того, що вони дійсно так створюється продукція, яка має свого споживача. Так, і що можете прокоментувати щодо? Ну, в принципі, я би хотіла, от, наскільки я знаю, в львовській студії маркетолог в гостях, то мені просто дуже цікаво було б задати вопрос маркетологу. Як ви вважаєте, наскільки вигідно ринку, щоб батьки покупали дорогі, і не тільки дорогі, щоб покупали дітям дуже багато подарунків? Тож запитання до вас, пане Олеже, і можете дати відповідь. Та не хотілося б бути таким
представником такого всесвітнього маркетингового зла, але якщо задали запитання, то на нього потрібно відповісти. Звичайно, що кожен бренд намагається, як я вже з самого початку сказав, розширити свою лінійку, сформувати дитячі товари, і якщо це там навіть звичайна там питна вода, на неї потрібно наліпити етикетку з улюбленими кіногероями, і її вже можна продавати дорожче, тобто збільшується маржинальність, збільшується середній чек. Тобто для бізнесу, звичайно, що це потрібно. Якщо бізнес сам по собі продає дитячі товари, то відповідно його потрібно. Ну, все просування в нас відбувається через найпопулярніші медіа. І... Слухайте, а є різниця от реально для дитини? Чи воно дороге, чи воно дешеве? Чи для дитини сюрприз, подарунок, це є подарунок? От ми згадували то шоколадне яйце, звідки дістаєш? То і ми були споживачами, ще будучи дітьми, пройшло 20 років чи скільки. І дітям це далі прикольно. Вони ж, знаєте, іграшками не бавляться. Але купувати я скажу, навіть є одна з найбільших мереж фастфуду. Вона готова вкладатися на нових ринках десятки років по просуванню дитячих меню для того, щоб виховати нове покоління споживачів дорослого повноцінного меню. Це стратегія, бізнес готовий в це інвестувати. Наскільки грає роль дорога визна? Да. Насправді не грає, але все вибудовується таким чином, що, наприклад, дитина попадає в свій там осередок, в школу чи де, і відбувається порівняння, кому дорожче подарили, і по суті, тоді власне, тобто грає. Це цінність, і ця цінність, вона волею-неволею, але вона формується. Тобто цінність того, що чим дорожче, тим ти крутіший, і це, власне, культивується все в... Ну, зрубше дитині немає різниці, але маркетинг працює так, щоб та різниця була власне, все-таки, власне, так? Власне. Тобто головне увага, так? Але потім починається, скільки ця увага в тебе коштувала, а тобі, Миколай, щоб... І от формування отаких цінностей, воно, на жаль, я не можу сказати, що я це підтримую, але це є ринок і відбувається так, як відбувається. Слухайте, дуже цікава така річ, можна часто спостерігати, що на рекламах там різні продукти часто використовують обличчя дітей. Тобто, от на що сподіваються маркетологи, коли власне от вирішують саме так подавати той чи інший продукт? Та сама історія з котиками і з дітьми, що на то приємно дивитися? Так. Ну, по-перше, що це таке маркування йде, що цей продукт, він виключно дитячий. От один з брендів рекламував кетчуп, в якому батько хотів, значить, цей, його з'їсти, і там дитина йому там пальцем, ну-ну-ну, це для мене. Так, тобто, звичайно, це йде маркування і для дорослих, що цей товар точно для дитини. З іншої сторони, щоб, якщо дитина дивиться цей ролик, вона себе якось асоціювала, утотожнювала з головним героєм рекламного ролика, і, власне, так, це використовують. Дуже цікаво, насправді, що нам на це відповість саме ужгородська гостя, психолог. А ну, прореагуйте ви! Як думаєте, наскільки от це впливає психологічно для батьків, для дітей, для усіх споживачів? От справді таку слушну думку ми почули, що чи важливо для дітей вартість цього подарунку, чи він дорогий, чи він, скажімо, не такий вартісний. От що ви можете сказати на це? Так от в тому-то і діло, що якби ми всі від рождення до наверное, до смерті, до своєї, хоч один раз в житті, но являємося жертвою реклами, і в тому числі і діти. І тому дуже часто не стільки стоїмость продукту, скільки його розкрутка, как раз-таки и есть важной для ребенка. Потому что почему-то вот та же самая, допустим, водичка, правильно сказал Олег, по-моему, да? Так. Что вот эта водичка, на которой наклеены наши мультяшные герои, ребенку, конечно, она всегда будет казаться вкуснее, лучше, хотя точно такая же бутылочка воды без наклеечек, она будет стоить дешевле. Я вам скажу, это не только дети на такое потрапляют, целые дорожки. Конечно. Вот такой приведу коротенький просто буквально пример. Например, ну, увидела, была свидетельницей того, что мама для мальчика в возрасте год и три месяца, значит, покупает игрушку, трактор, ну, если кто-то знает, Caterpillar – это очень известный бренд, очень известная фирма, которая выпускает вообще-то технику разную, очень дорогую, бульдозеры, трактора, в том числе там вот эти вот мобильные телефоны, которые там на глубине 10 метров не промокают, вот. И я знаю, что это игрушка, ребенок год и три месяца, и вот эта машина, трактор, это мини-копия, например, трактора настоящего Caterpillar, это их фирма, то есть фирма, которая начала уже выпускать даже детские игрушки, потому что это выгодно. И моделька эта стоит на минуточку 3000 гривен. Для ребенка год и три месяца. А ребенку вообще, как вы думаете, важно? 3000 она стоит. Причем, значит, момент. Он у меня на глазах берет этот трактор и со всей
силы и мощи своей бросает этот трактор в стенку. То есть у него такой метод проверять игрушки. На прочность, там еще на что-то. Як часто от, ви знаєте, ще питання похідне щодо от цієї думки у мене зараз буде, але хочемо зараз презентувати те опитування, яке ми зробили. Ми запитали бужурців, що потрібно зробити, аби не розбалувати дітей дорогими подарунками. Почуємо громадську думку і взагалі чи обізнані вони в цьому, тож увага на екран. Мене балували, я балую, чесно. Привчати до роботи, якісь завдання давати, і за те, я думаю, як нагороду подарунки віддавати. Не купляти їх. Ну, це виховання сім'ї, це в родині. Так що, ну, то дуже, то не можна так виразити за двома словами, розумієте? Так що, це серйозна тема. Просто її не дарувати. Пояснювати, що є настоящою цінністю. Просто не купляти їх, і все. Подарки на праздники. И не покупать их просто так, потому что потом у них нету ажиотажа на эти подарки, и им просто все равно на них. Не дарить, наверное. Напевно, потрібно дисциплінувати її спочатку, щоб вона привикала. Просто не покупати їх і все. Тут ніякого секрету немає. Активним видом занять ребенка і все, він буде перенаправлен от игрушек на более подвижные виды. Не дарувати їм дорогі подарунки, це дуже просто. Пояснити, наскільки це дорого. Якось з дитинства потрібно розставити дитині матеріальні цінності, що можна, що не можна, пояснювати більше, приділяти їм часу. Не купляти їй дорогі подарунки, заміняти щось, купляти щось дешевше, щось цікавіше. Дитину головне зацікавити, не обов'язково там дивитися на цінники. Дитина не дивиться, скільки воно коштує. Дитина дивиться, чи їй цікаво, чи ні. Слухайте, ну, бомба. Мені сподобалось найбільше, що основний метод, який там у Ужгородці запропонували, не купляти. Не купувати подарунки. А можливо не купляти? І взагалі, чи є якісь протиотрута у самих маркетологів, як от від тої реклами відхараскатися і не звертати на неї увагу? Ну, на це не можна не звертати увагу, бо ми всі під впливом, що в інтернеті, що по телебаченню. Я би не сказав, що правильне рішення не купляти, тому що в дитини може сформуватися розуміння того, що його не люблять, і там з точки зору психології, там поведінкової, сценарії такі, що зі мною щось не так. Та? Тобто я би не сказав, що не, ну, правильно не купляти. Але попри це формувати в дитині, по-перше, цінність коштів, якщо це там сім'я, і питання не купляти, воно фінансове, тобто долучати людину саму, дитину до подарунків. От, власне, переводити один з етапів дорослішання, це тоді не коли ми починаємо тільки там приймати, та, коли ми починаємо щось віддавати. І, власне, з дитинства формувати, власне, оцю звичку самому робити подарунки, воно фактично перетягує дитину з такої, ну, з дитинства в більш вже дорослішання. Це один з таких методів. Цінувати гроші, звичайно, якщо це питання грошового аспекту. І все-таки доносити до дитини те, що увага – це не є подарунок. І, власне, подарунок – це і подарунок, а увага – і турбота, і прояв любові. Тобто це одні з аспектів, які потрібно культивувати в родині. Слухайте, про що потрібно пам'ятати, коли ми дивимося рекламу? І, можливо, коли ми дивимося рекламу, і дітки на це реагують, що нам потрібно вчити дітей під час дивитися того, коли рекламу без звуку себе, з заплющеними очима. Коли ми дивимося, коли ми її чуємо. Ну, по-перше, треба взагалі розуміти, що нам хочуть продати. І це нормально. І цього варто вчити дітей? Так, тобто потрібно взагалі пояснювати, що таке бізнес. Є різниця між втюхати і продати? Є, але це вже зовсім інша тема, бо є різниця. Але нам продають і нас цілеспрямовано витягують гроші з наших кишень. Це потрібно розуміти. Деколи дитині можна задати запитання. Скажи, от є такий-то бюджет. Скажи, будь ласка, як його альтернативно можна ще витратити? І деколи в дитині може прокинутися там дійсне бажання, не те, яке там односекундне відбулося там в телевізорі. Ви маєте на увазі пояснити, там, що там гроші можна бідним допомогти? Там, ще ні, щось, ну от є, наприклад, дитина там хотіла щось одне, побачила рекламу, все, я вже хочу інше. Тобто ми піддаємося, ми, ну, люди створіння емоційні, та? Тобто, і, власне, намагатися оцю емоцію все-таки вивести в якесь раціональне, раціональний ключ. Давай купимо огірків, закрутимо на зиму. Ну що ти з тим своїм Лео? Давай огірочків. А зимою ти їх продаш по сусідам, наприклад. Бізнес-проект.
Такий стартап можна заснувати. Ужгород, пані Галино, ну що ми тут вирішили? Ми вирішили, що ми будемо купувати, що варіантів нема в нас. Як тоді ми прокоментуємо цю ситуацію? Скажімо, ми говорили про те, скажімо, дорослим є різниця, коли їм продають і коли, так мовити, їм можна втюхати. То з дітьми тут ситуація набагато інша. Як прокоментуєте цю ситуацію? Ну, во-первых, я, конечно, в первую очередь согласна с паном Олегом о том, что подарки покупать, то есть дарить надо, подарки дарить надо. Так как говорили вот, ну, во время опроса родители, что просто не покупать, нет. Потому что действительно ребенок будет чувствовать себя просто каким-то обделенным. Это вот же прорастает в взрослом житии, да, проблемы. Просто эти подарки надо, во-первых, дарить правильно. И, например, еще есть один такой очень хороший прием, когда ребенок хочет, даже если он становится жертвой той же самой рекламы, то у ребенка, ребенку надо дать время прожить с этой рекламой, потому что очень тонко было подмечено, что сегодня он увидел одну рекламу, и он хочет, завтра он уже хочет другое. И, в-третьих, дать ему возможность, например, обсудить вместе с ним, обсудить, например, такую ситуацию, что «А вот от чего ты готов отказаться, чтобы вот этот подарок получить? От чего ты в этот момент готов отказаться, например?» Ну, к примеру, там, вот. Ты будешь кушать Барни. Ты готов, что ты будешь кушать Барни не каждый день? Барни – это тоже вообще-то предмет раскрученного, такого очень хорошей раскрученной рекламы, да, продукт, который продается. Но вот ты готов, например, не кушать каждый день Барни, а только один раз в неделю. То есть подготовить ребенка к подарку, к этому, вернее, к покупке этого подарка. Ну, и потом еще я считаю, что подарок – это все-таки должен быть сюрприз. То есть не та вещь, которую ребенок себе вот категорически выпрашивает, а все-таки подарок должен какой-то быть сюрприз заложенный. Поэтому еще по времени нужно, ну, как-то разграничить. Например, ну, возможно, ввести в семье правило, например, что, ну, дорогие подарки дарятся на день рождения, ну, смотря в какой семье как принято. А, например, на Новый год, ну, как правило, Миколай, Дед Мороз приносит сладости, ну, еще какие-то там и еще какой-то сюрприз. Вот. Если семья хочет и заинтересована, как бы вот, ну, подключить ребенка к этому, к участию в этих подарках, а не так, чтобы ребенок, видя под елкой, например, целую гору пакунков, а он знает, что он потребовал, допустим, 6-й айфон, и он не будет читать подписи на коробочках, на упаковочных, правда же? А он будет искать маленькую коробочку, потому что он ожидает. То есть это же не сюрприз, это ожидаемая вещь, которую он требовал, но которую приурочили, допустим, к Новому году. За подарунок це і не вважається. Так. Конечно, конечно. То есть это уже просто вытребованная речь. И поэтому вот тут вот очень, ну, большая роль отводится родителям в рекламе, как правильно с ребенком это обсудить. То есть, да, вот я считаю, что ребенку надо просто дать пережить это время. То есть не кидаться сразу в магазин, не покупать эту вещь, а попытаться просто дать ему возможность. От ви знаєте, ця тема надзвичайно є глибокою, багатогранною, і знаю, що більшість питань, які ми сьогодні хотіли поставити, ми їх не встигли поставити. Дуже багато, тим не менш, нам вдалося почути. Можемо продовжувати цю тему. Довелось мені побачити пораду буквально вчора. Скажімо, навіть коли ми обираємо подарунки, це порада для батьків. Варто намагатися обирати те, що, скажімо, можуть собі принаймні дозволити батьки, бо це, звісно, навіть було в інтересах сімейного бюджету, ну, не позначилося такими фатальними наслідками, то таку міні-пораду маємо. Сьогодні певні підсумки ми підбили, скажімо, наскільки дбало варто ставитися до цієї теми і які наслідки можуть бути до недбалого ставлення щодо подарунків дітям. Сьогодні, нагадаємо, ми сьогодні спілкувалися у форматі ранкового телемосту з програмою «Доброго ранку, Львове», а у якій зараз знаходиться маркетолог. Олег Широроцький, дякуємо дуже вам. Єдине, що там стільки було брендів названо. Я бачу вже ту дитину, сім'я, яка така слухала. Ага, мені дарували горішки і цукерки. А то можна було айфон просити? І катерпілер. Так, дуже дякуємо. Насправді цікава розмова, мені здається, в нас вийшла. Висновки, як завжди, робить кожен собі по родинах сам, правильно? Так. Тож ми дякуємо вам за розмову, а також нашим колегам з Ужгорода і їхній гості. Ми з вами прощаємось, але лише до завтра. Завтра теж очікуємо на цікаву розмову з вами. Сі-сі. Далі у нас на черзі відео. Дякуємо за те, що ви нам сьогодні допомогли глибше і цікавіше висвітлити цю тему. Нашим глядачам нагадаємо, що ми спілкувалися із Галиною Лазарєвою, психологом, і темою було «Як не розбестити дітей дорогими подарунками». Наш ефір триває, у нас на черзі інформаційна програма «Вчасно», після чого працюємо далі для вас.